Сьогодні цілий день Вища рада правосуддя доповідала про те, наскільки наш суд незалежний. Голова ради каже, до ідеалу ще далеко, але рухаємося в правильному напрямку. Я думаю, що політика на все впливає в країні, але безпосереднього впливу зараз на судову систему політики не мають. І це свідчить навіть по тій кількості звернень суддів до Вищої ради правосуддя про втручання в їх діяльність. Ми дали, як Рада Європи, ми дали свої оцінки, експертні оцінки. Ми вважаємо, що це вони, в принципі, відповідають стандартам Ради Європи. Тобто все діє для того, щоб будувати зараз незалежне правосуддя в Україні. Поділитися європейськими стандартами приїхала суддя з Литви. До прикладу, суд з прав людини створив мандат судді. Це означає, що суддю не можна звільнити тільки в особливих випадках, до прикладу, якщо він скоїв злочин. Також важливо, щоб судді мали свій бюджет і достойну заробітну плату. В Україні ті судді, які не пройшли кваліфікаційне оцінювання, отримують зарплату близько 10-15 тисяч. Суддя Верховного суду, який має відповідний стаж роботи досить великий, так, який має науковий ступінь, тому що від цього також залежить розмір його платні, це може бути і більше 200 тисяч. Суддів в Україні бракує, загалом державі вакантними є більше ніж 2,5 тисячі посад. Людмила Руденко, Данило Качмар, Правда нажива, телеканал НТА.